педаль каліпсо для перкусійних музичних інструментів та стандартних барабанних установок. Складається з трьох частин – самої педалі, струбцинки і ударного механізму. Досить міцна, проста і надійна система для виконання басових партій на перкусійних музичних інструментах. І сконструйована педаль таким чином, щоб ви могли її поставити як під ліву, так і під праву ноги. І на тій відстані, на якій вам зручно. В даній конструкції використовуються цільні вали, що є досить хорошим конструктивним рішенням, завдяки якому це висока надійність і безшумна робота. Гарна передача моменту між самою педаллю і ударним механізмом молоточком. Педаль є повністю розбірною. І при необхідності транспортувати, її дуже легко розкласти і так само зібрати. Це робиться дуже-дуже швидко. Як зібрати струбцинку? В ударному механізмі є отвір ось тут, куди необхідно закласти шпильку. Закладаємо і закручуємо за годинниковою стрілкою. Зафіксували. Все, струбцинка готова до роботи. Сама струбцина має ось тут гаєчку, з допомогою якої ви регулюєте стандартну відстань під ширину вашого музичного інструмента. Вона необхідна для того, щоб ви постійно не налаштовували струбцину під ваш інструмент. Як від'єднати педаль від ударного механізму, які кріпляться між собою за допомогою ось цього тросика? При необхідності це дуже легко зробити. Значить, у мікропідстройці є спеціальні паски, через які ми і демонтуємо даний тросик. Ставимо їх всі в ряд разом з паском в корпусі, в якому кріпиться дана гайка. Виставляємо їх всіх в ряд, натягуємо і знімаємо. Все. Тросик вийняли з свого посадочного місця. Тепер потрібно просто сам тросик зняти з човникового механізму. Це робиться дуже легко. Раз, і все. Тросик знятий. І висуваємо його. Як зібрати даний механізм? Все робимо в зворотньому порядку. Закладаємо ззаді тросик разом з кожухом. Потім нам необхідно ось цю бонку зафіксувати в човниковому механізмі, звідки ми її витягували. Просто закладаємо всередину, раз, і все. І тепер фіксуємо сам кожух у своєму посадочному місці в мікропідстройці, ось тут. Знову дивимося, щоб була лінія між пазами в корпусі і в мікропідстройці. Натягуємо кожух і ставимо всередину. Раз, все, зафіксували. І зміщуємо контргаючку ось цю в друге положення, щоб паз втратив свою лінію. Щоб тросик сам не вискочив звідти. Ну і все, в принципі. Все зафіксовано. Дивимося, щоб був натяг тросика, щоб він був не ослаблений. Но спершу потрібно зафіксувати саму педаль. Бачите, ми її роз'єднали ось тут. А це робиться дуже просто. Раз і все. Завдяки гарній передачі механічної енергії від педалі до ударного механізму молоточка, ми можемо грати басові партії як тихо, так і голосно. І таким чином буде дуже гарний відгук педалі на ногу. І ви відчуватимете площу, по якій б'є воланчик, так ніби ви граєте на ній руками.